Міністерство культури готове презентувати, увага, законопроект про дезінформацію. Текст уже готовий, завтра посадовці винесуть його на обговорення. Деякі деталі розкрив голова спілки журналістів України Сергій Томіленко. На своїй сторінці у Фейсбук він написав, що уряд не відмовився від ідеї запровадження кримінальної відповідальності за дезінформацію. Зокрема, передбачені штрафи та заборона займатися журналістикою за, цитую, «свідому та систематичну дезінформацію». Також уряд хоче створити офіс уповноваженого з блокування контенту. Я не знаю, чим треба думати, бо тому що в мене деколи складається думка, що більшість телеканалів, зважаючи на їхню політичну заангажованість, вони, власне, займаються систематичною дезінформацією. Але якщо закрити їх, то тоді взагалі нема що дивитися. Пане Ветре, ваша думка, чи взагалі припустимо, коли, скажімо, будуть боротися з критичною пресою, взагалі з критичними журналістами, з критичними ЗМІ, от, власне, тим, щоб буде хтось визначати, що, буцімто, його треба покарати на 2 мільйона гривень моральних збитків покриття за пошкодження ділової репутації, чи щось подібне? Таким чином боротися з свободою слова? На жаль, навряд чи таким чином вдасться перемогти дезінформацію. Тому що, це не якась, знаєте, унікальна думка. Зараз це достатньо популярна тема соціальної філософії, що ми живемо в так звану епоху постправди, коли тлумачення і оцінки заміщають собою факти і породжують оці достатньо складні процеси, що в кінцевому рахунку зараз якоїсь об'єктивної інформації треба дуже довго шукати, і ти її часто не знайдеш. І фактично ми перетворюємо аудиторію на споживачів оцих самих інтерпретацій, цієї самої постправди. Тож проблема є. От, на жаль, зараз у нас була ця катастрофа, пов'язана з українським літаком. Ви розумієте, якої тільки ахінеї, даруйте на слові, я не прочитав і не побачив у вітчизняних ЗМІ. І ніхто за це відповідати не буде. Вони несуть паніку, вони лякають людей, хайпують на цьому. При цьому часто це робиться не заради того, знаєте, щоб просунути кількість лайків якусь, треба. А просто щоб набрати певну кількість лайків, чи навіть не кількість лайків, а кількість переходів. Це марнославство за посиланням. Да? Але це не тільки марнославство, це заробітки ЗМІ, які таким чином просто заробляють собі аудиторію, привертають увагу до себе. Аудиторія таким чином на хайпі переважно ж неякісна. А їм то яка різниця? Їм головне мати, бодай, якусь аудиторію. І, наприклад, наші українські громадяни, які звикли ставитися з повагою щонайменше до ЗМІ, вони часто сприймають цю інформацію як щось об'єктивне. І це, знову ж таки, створює відповідну ситуацію нестабільності в суспільстві. І з цим треба щось робити. Дякую. Ваша точка зору, взагалі, що таке дезінформація? І, власне, в виконанні уже нової команди, що це може перетворитися? Дезінформація – це, можна говорити, про міру дезінформації, якраз про інтерпретації, ті, що говорив. Ми даємо різні точки зору. Ні, це не різні. Я з ним погоджуюсь у всьому, що він сказав. Просто дезінформація – це міра дезінформації, це міра інтерпретації, наскільки інтерпретація відхиляється від факту, з приводу якої інтерпретація. Тому говорити, за що карати, в такому смислі. Чи то, що неправильно зрозуміли, тому що так було написано, і просто озвучили версії, що це могло, да? Я як просто аналітик теж відслідковую певні речі, ось трапилося те-то в тій країні чи в нашій країні, неоднозначна подія, а що це може бути? Мене запитують, що це може бути, я вимушений, я висуваю декілька версій. Якщо мене будуть карати за те, що я якось висунув декілька версій, деякі версії комусь вважаються неправдоподобними. А до того йде. І врешті вони не співпали з тим, що насправді це було, да? То це одна історія. А коли будуть карати за відвертий наклеп, це інша історія. А взагалі-то, якщо є неправдива інформація, позов до того, хто видав неправдиву інформацію, це практика, яка не потребує окремого закону. За наклеп, можливо, в закони вже існуючі внести певні додатки, да? Що якщо це наклеп відвертий, псування репутації, то, будь ласка, звертайтесь до суду, і суд вирішує.